неправильно тлумачили переклади з кримсько-татарської мови. На суді у справі Ільмі Умерова з цього приводу допитають слідчого ФСБ, аби уточнити протиріччя. Справу заступника голови Меджлісу розглядає підконтрольний Кремлю Сімферопольський райсуд. Окупаційна влада Криму затримала Умерова в травні минулого року. Його звинувачують у закликах до екстремізму, порушення кримінальної справи та утримання в психіатричній лікарні викликало сильний громадський та міжнародний резонанс. Сам Ільмі Умеров вважає справу політичною.